Зупинилося серце 49-річного Ігоря Гонти з села Пісочне Ковельського району. Військовослужбовця Князівської бригади, який після поранення на Харківщині проходив службу у військовій частині в Володимирі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Поворської громади. Воїн з перших днів російської агресії став на захист України. У складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого брав участь у бойових діях на Харківщині, де в одному із боїв отримав поранення. Після лікування проходив службу у Володимирській військовій частині. Відомо, що помер Ігор Гонта 6 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.